Ірина Яцків у Почаївській школі викладає зарубіжну літературу. Також жінка – голова профспілкового комітету. Каже, щепилася від ковіду, але вважає, що вакцинація має бути добровільною. Тиск на колег, звичайно, не повинен бути. Колеги повинні вирішити самостійно, вакцинуватися чи ні. І закривати школу у зв'язку з тим, що люди не вакциновані – це теж неправильно. Світлана Корчаківська працює заступницею директорки школи. Розповіла, чому не вакцинувалася. Я, наприклад, перехворіла коронавірусом, сьогодні пішла, здала аналіз на згущення крові, і в мене три плюси. Тобто кров згущена, і робити прививку мені просто не можна. Я би, наприклад, зробила її, але я не знаю, які будуть наслідки твоєї прививки. Вакциновані у школі 13% колективу. Не отримали щеплення 115 працівників, розповіла директорка Почаївської школи Галина Гичка. Провакциновано станом на сьогодні 18 учителів, ну і знаю точно, є ті, які далі запланували цей процес вакцинації. Галина Гичка каже, на нараді в Почаївській міській раді їм повідомили, що завтра школу можуть закрити. Чи виплачуватимуть вчителям зарплату – не знає. Не всі поставлені, скажімо, в нормальні умови, в тому плані, що є провакциновані люди, є невакциновані. Тому питання заробітної плати і взагалі відвідування закладу теж в мене відкрите. Читаючи цю постанову, в ній прописано про те, що заборонено з 23 числа у тих закладах, де немає 80% провакцинованих, відвідувати, перебувати здобувачам освіти, тобто фактично школярам. Нічого не прописано про тих працівників, які знаходяться в цьому закладі. То, виходячи з цієї постанови, я розумію, що люди можуть прийти на роботу, незалежно від того, вакциновані чи не вакциновані, і проводити дистанційне навчання до моменту вирішення їхньої вакцинації. У Почаївській школі навчаються 1312 учнів, каже Галина Гичка. В 11 А-класі вчиться Анастасія Мельник. Дівчина – президентка школи. Розповіла, як ставиться до можливого закриття закладу. Мені здається, закривати школу не потрібно, тому що наразі в школі мало хворих. І друга причина – те, що деякі сім'ї не мають можливості на кожну дитину придбати технічні прилади, так як саме ноутбуки, телефони. Максим Козак також навчається в 11 класі. Я ще сам в 11 класі і ще й молодша сестра. Тобто ну, на один комп'ютер це неможливо навчатися, адже неможливо кожному сісти і працювати водночас. Донька Сергія Погодаєва ходить до першого класу. Чоловік каже, не хоче, щоб вона навчалася дистанційно. Коли дитина коло комп'ютера, то увагу дитини втримати дуже тяжко. І навчити дитину, тим більше ще такий маленький клас, коли дитина прочитати ще не вміє, написати не вміє. Син Віти Юзик у 4 класі. Хлопчик має інвалідність, тому навчатися дистанційно йому незручно, каже жінка. Не можна сидіти ні в телефоні, ні в комп'ютері, там дуже обмежена кількість часу. І переважно я то все читаю, те все роблю, і як роблю, допомагаю, йому розказую, бо йому не можна. Тому пані дуже незручно. Голова Почаївської громади Василь Бойко давати коментар на камеру відмовився, сказавши, що немає на це часу. Телефоном на запитання, чи виплачуватимуть вчителям зарплату, відповів так. Згідно загального законодавства України, не будемо порушити законодавство України, а друге, я наоборот їм всім кажу, що ви мусите вакцинуватися, тому що це ваше здоров'я, ваша безпека і безпека наших дітей. Заставляти не можемо, закон того не передбачає, але ми мусимо довести так, ми зрозуміли. Адвокат Максим Майка розповідає, у постанові Кабміну про закриття шкіл не йдеться. Також немає підстав знижувати зарплату вчителям. Є пункт 3, підпункт 15 з приміткою 1, відповідно до якого у разі встановлення жовтого рівня епідемічної небезпеки забороняється відвідування закладів освіти здобувачами освіти. Тобто стоїть питання про виключно про здобувачів освіти, а не інших учасників освітнього процесу. Разом з тим, заборона відвідування закладів освіти здобувачами освіти не передбачає зупинку освітнього процесу. Тому стверджувати про ту обставину, що переведення осіб, які є учасниками освітнього процесу на дистанційне навчання, є зупиненням роботи навчального закладу, є перечасним. А отже, на працівників поширюються усі передбачені чинним законодавством гарантії щодо оплати праці. На запитання, чи можуть вчителів змусити вакцинуватися, Максим Майка відповідає так. Питання щодо стану здоров'я особи є її особистим правом і реалізація її особистим правом. Стан на даний час чинного законодавчого акту, який би стверджував про наявність обов'язку здійснювати вакцинацію від будь-якого роду інфекційних захворювань,
немає. Богдана Сарабун, Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.